Що таке залишились без фінансування? Ми залишились без великої частини фінансування, але ж не зовсім без грошей. Ми регулярно звертаємось до наших слухачів по підтримку. Я вважаю, що це абсолютно нормально, бо ми беремо при цьому на себе певні зобов'язання, які потім виконуємо. От те, в якому я зараз вигляді, це не лише відмова від краватки і піджака. Це ще й свідоме вдягання светра із символікою громадського радіо, щоб нагадати, ось є організація, ось є люди, які потребують вашої підтримки. І зараз у нас триває кампанія спільнокоштом. Ми досить швидко зібрали 157 тисяч гривень, які були нам потрібні на фінансування новин наприкінці минулого року. Але, ну, я не приховую, нам потрібні гроші. Зараз 80% продукту громадського радіо робиться безкоштовно. Ми не отримуємо грошей на волонтерських засадах і так далі, і так далі. І хоча мені здається, що якість наших програм від цього не страждає, але люди змушені заробляти гроші де-інде. Для того, щоб забезпечити сталість у роботі громадського радіо, допоможіть нам. Як і в попередніх випадках, дехто з людей пішов. Але ми дуже хочемо, і у нас практика така є, що у дуже важкі для нас періоди деякі люди відходять для того, щоб пережити цей період. Це не означає, що вони кидають справу, це не означає, що вони зраджують. Навпаки, вони зберігають себе для того, щоб потім повернутися з новими силами. Примушувати когось працювати тут безкоштовно неможливо. Є люди, які зараз отримують деякі гроші, хоча набагато менші, ніж вони звикли отримувати на нашому радіо. І це теж їхній, насправді, внесок у те, що ми живемо. Згода працювати не на тих умовах, на яких ми спершу домовлялися. Програми, на жаль, деякі програми закрилися. Ми втратили зараз, і мені це дуже і дуже прикро, програму «Київ-Донбас», котра виходила на громадському радіо двічі на день. Це наша тема, це наша загальноукраїнська тема, це наша спільна українська тема. Зараз ми все одно цю тематику ніколи не полишаємо. Війни, окупованих територій, переселенців і всього, що ми разом переживаємо. Але от саме такої програми «Київ-Донбас» вже нема. Натомість з'явилося кілька нових. «Свобода вибору», яку ми згадали. «Мозок» теж, вона передвиборча, але це не портретна програма, а радше про те, як потрібно вмикати мозок, знов-таки, коли робиш вибір. З'явилася ранкова наша програма. Раніше була «Ранкова хвиля», тепер називається «Ранок». Радіоранок. Моя програма «Пора року» і далі виходить про рок-музику в основному по неділях о 17:07. На жаль, зараз бракує людей, щоб регулярно виставляти ці подкасти «Пори року» на сайт, але незабаром вони там з'являться. Зв'язок у нас з ним постійний. Він навіть бере участь у щотижневих нарадах, які тепер доводиться проводити в 17-й годині через різницю в часі. Раніше вони відбувалися об 11-й, о 12-й. Він на зв'язку постійно, ми дуже чекаємо, що він повернеться. Не тому, що ми не можемо давати собі раду без нього. Ми можемо давати собі раду і без мене. Та тільки тоді я вже не казатиму «ми». Але тому, що ми насправді, це людина, яка з нами від самого початку, один з нас, і пара рук і мозок нам не завадять. Оскільки реальної змоги зовсім відмовитися від грантів немає, а це було б дуже добре, то потрібно не покладатися на якийсь великий грант, який забезпечить основні потреби, а шукати невеликі, і тоді їх можна комбінувати. Не в сенсі, що там десь урвав і кудись перекинув, бо це складно. А в сенсі, що можна урізноманітнювати, в тому числі і програмування. Але
Потрібно також більше звертати увагу на пошук ресурсів і резервів всередині України. От я, наприклад, вважаю, що ми досить успішно зробили серію програм про децентралізацію у Харківській області. Це була така угода з Харківською обласною радою. Насправді я дещо сумнівався, коли ми отримали таку пропозицію, тому що тут є небезпека піти в захвалювання, звичайно. Але вдалося завдяки тому, що поїхали на місце, побували там в об'єднаних територіальних громадах, на навчаннях деяких, зробити справжні радіоматеріали з голосами і всяке таке. Ну і, звісно, залишається питання реклами. Тут у нас ситуація зовсім не весела, тому що з нашою мережею, де FM-частоти в основному на Донбасі, рекламодавці до нас не йдуть. А виграти на конкурсі вигідну, ну, пробачте за такий термін, ну, справи, комерційно вигідну FM-частоту, наприклад, в обласному центрі, нам дуже складно. Національна рада офіційно відповідає, що вони надають перевагу тим радіостанціям або ТРК, у яких є більший фінансовий ресурс для втілення програмних концепцій. Ясно, що за такої умови ми і інші деякі радіостанції завідомо програють. Будемо все одно змагатися. Ну і, повторюю, залишається дуже важливою підтримка слухачок і слухачів. Тому не тільки слухайте, думайте, а якщо раптом у вас є змога заощадити, бодай 1 гривню, сайт bggg.id.com, проєкт «Чесні новини під час передвиборчої брехні», громадське радіо. І колись ви почуєте відлуння цієї гривні на нашій хвилі.